Ось, хорошо. Так, тема моєї презентації Робі Голіаф, і розкажу так коротко, що це таке, з чого воно складається, там, як працює, ось, який функціонал такий базу, деякі з функціоналу представляє, ну і коротенько підсумувати. Так, сам Робі Голіаф це є простенький асинхронний рубівий фреймворк. Ось, для написання веб-застосунків, здебільшого веб-апі. Ось, такими цілями для його розробки були асинхронне виконання, простота конфігурацій, ось, максимально можлива швидкість роботи, ось, написання React-апі, ну і підтримка плагінів та зручність у користуванні, у написанні коду, так як це асинхронний код, щоб можна було зробити його читабельним і зручним у мейнтенансі. Ось. Це є open source проект, безкоштовний, розробниками якого є команда PostgreSQL Labs. Ось у Ruby середовище він являє собою гем, який має не так багато залежностей, швидко встановлюється і дуже легко застосовується. Ось. Сам Голіаф, основними такими ядра, компонентами ядра, це є Event Machine, точніше Event Machine Event Loop, ось в якому відбувається вся асинхронна робота, ось в якому запускається Event Machine Server. Він є на запускається із одним інстансом раку, який опрацьовує кожен запит в окремому Ruby файбері. Ось, ну і також розробники вирішили вибрати специфічний HTTP парсер. Він є доволі швидким і представляє зручний інтерфейс для використання у, скажімо так, написанні івентного коду. Тобто він є callback-based. Ну і також, як і кожен Ruby фреймворк, представляє таку низку тест-хелперів для можливості тестування написаного продукту. Ось. Скажімо так, основним простим компонентом скелету Голіафа це є основний файл програми. Сам скелет доволі простий, він складається з каталогу, в якому міститься файл про основний файл програми, в якому, знову ж таки, в якому міститься основний клас програми. Ось тут є доволі таке цікаве правило, що назва файлу і назва класу повинна повністю співпадати за лишень одне правило, що назва файла повинна бути через snake case, а назва класу через Pascal case. Ось, основний клас програми повинен наслідувати від Goliath API класу, і також обов'язковою мовою є перезапис методу response. Так, якщо його не перезаписати, то сервер не запуститься. Ось. Ну і доволі такий специфічний response формат має. Він це є масив, який складається з трьох елементів. Першим є статус код, другим елементом є хеш із кастомними хедерами. Ну і, звісно, response body як третій елемент масива. Ось. Наступним таким основним, але не обов'язковим компонентом скелету є файл конфігурації. Файл конфігурації повинен міститися в підкаталозі config, і назва файлу конфігурації повинна бути точно такою ж, як і назва основного файлу, ось в якому відбувається налаштування, скажімо так, самого енвайронменту нашого сервера. Ось, цікавинка цього файлу є те, що він запускається і всередині Event Loop. Тобто весь асинхронний код, який написаний в цьому файлі, буде виконаний асинхронно. Ось, і це є дуже зручне місце для налаштування конфігурації, наприклад, баз даних або ж бібліотек, робота яких основана на роботі Event Loop. Наприклад, Ruby AMQP. Ось, може, хтось знає. От такий от базовий скелетик сервера для написаного на Голіафі. Ось. Щодо
самого функціоналу, який підтримує Гляв, це одним з них є підтримка плагінів. Вимоги до плагінів доволі прості. Це є звичайний Ruby клас із ініціалізатором і методом run, який буде запущений при запуску плагіна. Ось і сам ініціалізатор на ініціалізатор, точніше, передається низка аргументів, доволі таких, як це сказати, з конфігурації з самого сервера. Ось, підключаються плагіни дуже просто в основному файлі програми за допомогою хелпера плагін. Ось наступним таким елементом, який підтримує Goliath, це є підтримка middleware. Тут вимоги теж доволі простенькі. Звичайний клас, який повинен інкludити модуль Goliath Async Middleware. Ось, і сама робота middleware полягає в, ну, скажімо так, написання middleware полягає в перезаписі методів модуля. Ось, тут дуже треба бути обережним, так як і деякі методи, якщо перезаписати і не використати, наприклад, звертатися до батьківського, наприклад, за допомогою метода super, то можна обірвати опрацювання запиту. Тобто подальше опрацювання не буде передаватися на метод response, а просто перейде до постпроцесу запиту. Підключаються плагіни теж дуже просто в основному класі за допомогою методу helper use. Ось. Також дуже обширною великою бібліотекою функціоналу, який можна застосувати у середовищі Goliath, представляє бібліотека Event Machine. Ось це такий бібліотека бібліотек для написання різних, скажімо так, модулів різного функціоналу всередині Event Loop. Вони всі є повністю асинхронні, не блокують опрацювання різних потоків. Ось. Наступним, не менш цікавою бібліотекою є бібліотека EMSynchrony. Загально кажучи, це є бібліотека, яка дає велика бібліотека з великою кількістю класів, яка дає можливість переписати, навіть не те, щоб перезаписати, переписати, написати код і уникнути такого callback-based коду, ось в звичайний лінійний Ruby код, при цьому не блокуючи виконання паралельних потоків. Ось. І ще одна доволі цікава функціональність, яка прийшла у Goliath із підтримкою HTTP стандарту 1.1, це є Response Streaming. Тут доволі все простенько. Основними вимогами є надіслати на клієнт Response Streaming Response і в подальшому відправляти стрімом відправляти дані на клієнт. І обов'язково закрити стрім після завершення. Ось. Ну і як і будь-який фреймворк, Goliath представляє кілька хелперів для тестування написаного продукту, які можна використати як в TestUnity, так і в RSpec. Ось вони є однакові як для TestUnity, так і для RSpec. Просто залежить від того, який тест environment використовується, по-різному підключається, але в основному тест helper використовується як для тестування асинхронного коду, тобто вони є callback-based і дають практично повний функціонал для того, щоб потестувати написаний application. Ось. Щодо серверних конфігурацій, то Goliath підтримує доволі таки велику кількість, наприклад, має підтримку консолі, дає можливості налаштувати логування, підтримка SSL конфігурацій,
SSL ключів, також налаштування параметрів запуску сервера, тобто це є хост, або ж це буде Unix сокет. Ось в такому. І також підтримує три типи environmentів: production, development і test. Запуск сервера можна здійснити через кількома способами. Або це через звичайний Ruby компілятор, тобто Ruby Application і параметри, або з використанням Shared Socket Manager Einhorn. Ось Goliath має повну інтеграцію з Einhorn, і вона інтегрована в саме ядро, тобто обов'язковою умовою є передача ключика Einhorn для нашого сервера. Ось тоді він буде перенаправлений на сокет Einhorn. Це дасть можливість, скажімо так, кращого контролю над процесами. Ось, наприклад, зупинка, старт, рестарт сервера, без обриву запитів. Ось в такому. І багато інших. Ну і підсумовуючи, можна сказати, що Голіаф це так, як чистий аркуш паперу з заголовком, який дає можливість написати неординарні, навіть доволі такі складні, але й свого роду функціональні речі. Ось. А особливо з хорошою композицією бібліотек, він стає доволі таки потужним агрегатом для написання веб-апів. На цьому все. Дякую. І в мене є питання, є якісь обмеження по кількості тредів чи файберів, яких він спавнить? Значить, кількість потоків не є обмежена, кількість потоків контролюється вже самим сервером. Типу, в нього є якісь пола, він налаштовується по кількості? Ні, він не налаштовується. Я зрозумів, а завантаження файлів, вони блокують потоки, доки файл не завантажиться, не заапловдиться, чи вони типу. Ні, саме завантаження файлів не блокує роботу сервера. Так як кожен завантаження виконується в окремому файбері, і вони, скажімо так, виконуються у так званих thread safe, за допомогою thread safe файберів і функціональностей. Прикольно. А юзав десь на продакшені цей коляс? У мене був проєкт, який ми написали на Голіафі. Ось, і мені дуже сподобалося працювати з ним, тому ми використовували Голіаф із, як він називався, Грейпом, ось. І було дуже швидко, дуже зручно, дуже комфортно почував себе при розробці сервера. Ось, і він справді швидкий і дає дуже гарний такий своєю синхронністю, дає доволі такий хороший функціонал для написання різних бекграундів, для різних там додаткових опрацювань асинхронних, щоб не блокувати респонс, не блокувати само опрацювання. Прикольно, дякую. Розкажи, будь ласка, чого ви вирішили на продакшені його використовувати? Чим ви взагалі керувалися, коли його вибирали? Ми, скажімо так, це був проект, який, ну, скажімо, була молода команда, ось, і ми вирішили написати проект для Single Page Application. Ось, ми вирішили уникнути рельсів, так як рельса була дуже повільна, і нам було потрібно, скажімо так, багато синхронізованих бекграунд-джобів із прив'язкою до нашого продакшена використовувати. І у нас були веб-сокети, знову ж таки, щоб не використовувати якихось там платних типу пушерів. Ось ми вирішили використати веб-сокет. Ось він є безкоштовний і дає повний функціонал, такий, як і дають інші веб-сокети. Плюс до того у нас була дуже багато бекграунд-джоб, ось, скажімо так, і міжсерверна комунікація між бекграунд-джобами і нашою аплікейшеном для синхронізації даних. І якраз, ну, скажімо так, використовували Ruby MQP. Ось, і так як він базувався на роботі Event Machine, ми вирішили використовувати Goliath, а не, наприклад, там Sinatra. Добре, дякую. А от ти кажеш, загалом аплікація багато має бізнес-логіки. То бізнес-логіку ви писали як? Що ви використовували, крім Event Machine?
Для бізнес-логіки ми використовували, наприклад, снікерс-воркери. Ось, і використовували MQP як месенджера для того, щоб передавати дані між компонентами. В такому плані. Добре, а з приводу сховища даних, то використовували реляційні бази даних, так? Звісно. Добре, і як воно виглядало? Використовували як звичайні клієнти баз даних. Ну, у нас там була MySQL, тобто ми використовували MySQL 2 клієнт. І на продакшн в Голіафі ми використовували Active Record, як куди ж без нього. Тобто ви все ж таки взяли Active Record, так? Звісно, при цьому, що якщо підключати Active Record через бібліотеку MSynchronous, то справді не треба писати дуже жахливий код. З купою колбиків, а звичайний лінійний код, такий, як пишеться навіть на рельсах. Ось, і дуже зручно, і дуже швидко. Добре, в такій зв'язці, от Голіаф плюс Active Record, то продуктивність падала наскільки? Все ж таки, я думаю, що вона падала трохи. Я б не сказав, що продуктивність падала, так як сам по собі Голіаф не має підтримки Active Record. Сам Голіаф має підтримку тільки самих клієнтів баз даних. Тобто це MongoDB або MySQL. А вже Active Record підключається через EM Synchrony, який дає можливість переписати методи в синхронний, не те, що в звичайний лінійний вид, так, але за допомогою Ruby файберів. Тобто контроль над потоками здійснюється через Ruby Fiber і швидкість не втрачається. Знову ж таки, перформанс дуже залежить від environment, наприклад, від вибірки Ruby версії. Знову ж таки, наприклад, на Ruby, між Ruby 1.9 і Ruby там, 2 і вище. Все ж таки є велика різниця між MRI і Ярвом, або взяти JRuby, там максимальна швидкість роботи. Це теж дуже, дуже такі ключова позиція для перформансу. Добре, дякую. А от на тому проєкті, які ви використовували веб-сервер і application сервер? Там ми використовували звичайний Ruby компілятор через Nginx, через Proxy. Ось. Добре, дякую. То була стара версія Голіафа, тому там ще інхрон підтримки не було, тому вирішили обходитися тим, що було. Моє ж таке улюблене запитання. А загалом якісь проблеми були під час написання продакшн версії? В плані проблем. З фреймворком. Я б не сказав, що були проблеми. Те, що було єдиними проблемами, було те, що це був доволі таки новий фреймворк, і для того, щоб написати повний функціонал, приходилось доволі таки глибоко ковиряти його, бо було дуже мало документації. Оце єдине, що було. Ось, і треба було дуже, дуже глибоко копати, щоб знайти потрібне те, що потрібно для того, щоб написати певний функціонал. А скільки часу вам прийшлося розбиратися з ним, отак, десь на рампап? Тиждень, два, три? Сам по собі фреймворк не був складний. Там вже більші його компоненти, типу веб-сокетів, вже ось були складніші. Сам по собі фреймворк підняти, це було... У нас було двоє, то ми підняли практично за тиждень. Базовий скелет у нас був, плюс повне підключення Active Record і додаткових бібліотек, то ми потратили чим більше тижня було. З налаштуванням тестового environment, з налаштуванням різних бібліотек, з підключеннями їх, і щоб повністю стабільно запустився. Добре, а ще таке одне питання. Ви використовували якісь моніторинг системи для того, щоб міряти перформанс? Робили якийсь стрес-тестинг на ОТФІ? Навіть зараз вже не скажу, не пам'ятаю.
Я вже цей проект був кілька років назад, тому не скажу зараз. Добре, дякую. Може, у вас є ще якісь запитання? Точно, я згадав. От з приводу Grape, так? А ви його там використовували просто для форматування, чи ще у вас якась задача була? Грейпи використовували просто як для, скажімо, формування читабельного коду для написання API. Тобто це є роутер, це є екшени. Ось, і також дописували деякі речі, там, наприклад, авторизації, ось в такому плані. А що саме Goliath в собі, чи він взагалі нічого не має? Сам по собі Goliath — це чистий аркуш паперу, який ось хлопці гарно придумали. Там ми хотіли добитися простоти написання коду і простоти конфігурації. Ось от в цьому і полягає простота. Він простий, сам його базовий скелет, він є дуже простий. Він містить особливо нічого, але підтримує дуже велику кількість бібліотек. Ось. І як чистий аркуш паперу. Добре, дякую. Мон, може, ти ще маєш якісь питання? Не є багато, але це вже таке. Окей. Добренько. Ром, дякую. У нас наступний спікер по черзі буде розказувати про Elasticsearch. Сергій, тут. Так, всім привіт. Добренько. Шарі екран, прохання ставити скайп в ДНД. Я просвітаю, типу, так, що якісь щось допустить. Блін, напиши, хто що йде. Так, бачите зараз скрін? Єп. Гуд. Добре. Так, всім привіт ще раз. Поговоримо про Elasticsearch, загалом як про продукт і основні можливості, основний функціонал з точки зору девелопера. Отже, що таке Elasticsearch? Elasticsearch — це пошуковий механізм, написаний на Java, працює по протоколу HTTP, приймає всі респонси, віддає реквести в форматі JSON. Отже, інсталяція проходить дуже просто. Тобто є можливість скачати або там деп-пакет для Ubuntu чи Debian через depackage-i поставити, або підключити репозиторію, і, ну, що є більш правильно, і ставити з репозиторію. Тобто ніяких там проблем таких немає в установці. Альтернативи. Порівнювати не будемо, але треба сказати, що, ну, альтернативні такі пошукові системи — це є SOAR, Sphinx, можна додати, Elasticsearch. Ну, не буває якихось там проблем з ними на продакшені, тобто нормально обробляє реквести, немає якихось проблем з пам'яттю, чи не знаю, чи там не вилітає, тобто працює досить нормально, стабільно. Для чого нам потрібний Elasticsearch? Тобто, ну, перше, це звичайно для пошуку. Тобто, щоб зробити наш пошук скорішим, покращити перформанс, це перше, для чого потрібно. Для того, ну, щоб бути такий маленький тест, побачити, в чому все-таки ж різниця. Я саме простенькі такі методи написав, де я порівняв, тобто на Ruby, там звичайно якусь вибірку SQL-ем і через Elastic. Тобто і бенчмарком зробив порівняння. В першому випадку звичайний модуль бенчмарк, якщо в другому випадку це бенчмарк APS, він там дає дещо цікавіший результат, але в основному для порівняння, виводить зразу порівняння. Так, подивимося на
результати. Отже, в першому випадку це ми побачили просто швидкість виконання реквесту. Як бачимо, Elastic явно скоріше виконав обробку. В другому випадку ми бачимо порівняння внизу. Тобто, ну, тут також досить швидко спрацював, всього-навсього в 4, майже 4,5 рази повільніше. Але, ну, треба сказати, що чим більше будуть складні реквести, тим більше буде відрив Elastic від SQL, тим ми будемо бачити кращий перформанс. Отже, йдемо далі. Також друге, що треба сказати, ну, це дуже в загальному. Коли ми використовуємо Elastic Search, то ми фактично отримуємо два, я так би мовити, рівня логічні. Та ми можемо, ну, розділити, наприклад, складні якісь наші SQL-запити, наприклад. Ми можемо це також межити, можемо створювати там модулі, і це все теж можна гарно оформити, але Elastic дозволяє на етапі індексування, тобто написати якусь свою логіку і тим самим відділити важливі дані нам для пошуку, що в свою чергу прискорить роботу самого Еластіка, ну і дасть більш зрозуміліше, більш легше буде працювати з тими даними. Ну, це якщо вже мова буде йти про великі якісь таблиці, про великі дані, складну логіку, особливо коли її потрібно дуже часто вдосконалювати, щось покращувати, переписувати. Це так дуже в загальному, більше можна почитати в розділі Elastic про моделювання даних. Ще також хотів сказати, що Elastic має досить хорошу документацію на сайті, що теж є, ну, важливо досить. Декілька слів хотів сказати про інші продукти від Elastic, такі як Logstash і Kibana. Тобто Logstash – це процесор логів, тобто він обробляє логи, ну, також може бути використаний не тільки для обробки Elastic Search логів, може бути і обробки веб-сервера також, і для інших якихось потреб, але це є продукт від Elastic. Ось внизу на картинці ми бачимо використання, схему використання Logstash. І Kibana — це є веб-інтерфейс, який буде real-time графіки будувати на основі логів, які аналізує Logstash. Так само Logstash, краще сказати, може аналізувати логи не тільки з одного сервера, тобто Elasticsearch легко може масштабуватися, і Logstash може обробляти логи з різних серверів, збирати і відповідно давати якісь результати. Це було з точки зору DevOps, тобто які є у нас можливості, а зараз, якщо подивитися з точки зору девелопера, то нам фактично для інструментарію потрібний плагін Sense, він є дуже такий допоміжний, helpful, легко встановлюється, має, ну, все необхідне має, і, скажімо так, нічого лишнього. Історія, хороша структура, підказки. І на скрині ви можете бачити, ну, роботу, реальну роботу з цим плагіном. Отже, тепер перейдемо до інтеграції з рельсами. Для інтеграції з Ruby on Rails ми можемо використовувати, ну, насправді є ще й інші врапери, які дозволяють інтегрувати, але такі основні, які виділяються, це є офіційний рапер від Elasticsearch, Elasticsearch Model і Elasticsearch Rails, і є такі Chewy GM, тобто він має деякі
можливо, трошки розширені можливості, але він також базується на офіційному врапері. Просто він забезпечує дещо більшу кількість рейхтасків, що полегшує роботу. Так само є така в них цікава доробка, він може хендлити якісь ерори. Тобто на процесі написання коду, ну, в деяких випадках можна написати, ну, якийсь там не зовсім правильний запит до Еластіка, і не сам Еластік може це вибити з твоя, а офіційний цей врапер. Тобто бувають такі, дуже рідко, але бувають такі проблеми, він призводить до, ну, відмови, і потрібно перезагружати аплікацію. Тобто, а гінчує, він дозволяє ці помилки обробляти і тим самим локалізує цю проблему. Ну, це таке, що в загальному можна сказати про ці врапери. Отже, після того, коли ми підключили, тобто ці врапери, нам потрібно зробити Elasticsearch Index. Тобто індекс Elasticsearch – це свого роду як база даних, по якій буде здійснюватись пошук. Отже, для цього, щоб почати роботу, нам потрібно в нашій моделі, от, будемо розглядати простий приклад, що нам потрібно тільки індексувати одну модель, наприклад, компанії. І в цьому випадку ми маємо заінкодити Elasticsearch Model і Elasticsearch Callback і створити метод index.json, де ми прописуємо поля, які ми будемо індексувати. Тобто це дуже простий індекс. Ось ми можемо бачити, коли ми переглянемо мапінг, ми можемо бачити результат виводу справа на скріншоті. Отже, в цьому прикладі я хотів показати дещо більш складніший індекс. Тобто, як ми бачимо, як ми можемо індексувати асоціації. Тобто, уявимо, що, наприклад, наша модель, тобто там компанії чи реклами, ну, неважливо скільки, має, наприклад, асоціацію image картинки, і нам потрібно проіндексувати також. Тоді ми використовуємо, ось ми оголошуємо методи для Elasticsearch, і пишемо після чого код, який буде дивитися, і тут же ми можемо імплементувати якусь свою логіку для витягнення, наприклад, оригінальних силок чи фул, і навіть більш складнішу можна логіку, наприклад, там, де внизу ми можемо бачити кейворди, тобто тут ми плюсуємо кейворди, там, після чого робимо ще якісь інші там обробки, аналізуємо, наприклад, скільки їх там, ну, є, і повертаємо, наприклад, певну якусь кількість. І тобто ми фактично в індексі будемо отримувати тільки ті необхідні дані, з якими ми будемо працювати, що в свою чергу полегшить нам майбутньому роботу, така стратегія. І, отже, ми можемо йти далі. Так, мапінг. По замовчуванню в Elasticsearch, якщо ми оголошуємо індекс, мапінг прописується, але ми можемо також прописувати свій мапінг. Мапінг – це свого роду як схема. Я тут показав просто звичайний приклад, простий, де ми вказуємо, які поля, яким аналайзером ми будемо аналізувати. Тобто Elasticsearch провадить певну кількість аналізаторів своїх, і також ми можемо писати свої кастомні аналізатори,
вказувати дуже багато параметрів, там фільтри всякі. Більше ми можемо посивити знизу, дізнатися більше про Elasticsearch аналізатори. Ще немаловажливо те, що коли, наприклад, ми підключаємо якусь іншу модель, тобто, наприклад, ми хочемо створити індекс для якоїсь нової моделі, наприклад, там реклами, наприклад, у нас з'явилась модель, і в нас вже є в базі рекорди, і після чого, щоб забезпечити такий швидкий реіндекс, ми можемо використати команду RakeTask, який проводить Elasticsearch Rails для швидкої переіндексу, тобто вказуємо модель, і виконуючи цю команду, ми отримуємо, швидко перепишемо індекс для певної моделі. Це потрібно, якщо ми підключаємо для існуючих даних, впровадження пошуку. А якщо ми, наприклад, будемо додавати до існуючої моделі вже якісь рекорди, то тоді будуть спрацьовувати ось ці callback'і, і вони будуть автоматично додавати той чи інший рекорд, чи видаляти, тобто будуть проводити для якісь дії маніпуляції. Так, після чого, коли ми підключили Elastic і створили індекс, тобто якусь базу, можемо перейти до простих пошуків. Тобто для простого якогось виводу результатів ми можемо скористатися функцією match_all. Ця функція просто виведить результати, всі результати з моделі, в якій здійснюється пошук. І наприклад, QueryString ми можемо використати для аналізування якихось полів. Тобто в даному випадку я аналізую два поля URL і name. Якщо в них присутній буде такий текст, тоді ми отримаємо результат. Так, далі перейдемо до фільтрів. Фільтри — це така досить обширна тема в Elasticsearch. Але якщо розглянути такий загальний приклад, як вони працюють, тобто після якогось отримання результату, ми можемо результати фільтрувати. Наприклад, у даному випадку я фільтрую результати, якщо в полі поле side domain дорівнює одиниці, тобто параметру, в реальності ми туди передаємо параметр, а в даному випадку я просто прописав, щоб отримати певний результат відфільтрований. І також от ми можемо бачити на цьому прикладі простий фільтр. Тут є приклад дещо складнішого фільтра, взяти нижче з документації по Elasticsearch. В цьому фільтрі, що я хотів показати, тобто ми можемо оголошувати тип фільтра, бачимо bool, це тип фільтра, і який нам буде забезпечувати такі можливості фільтрування полів, тобто must, ну, випливає з цієї назви, має бути присутній. Тобто ми також тут передаємо, наприклад, діапазон, тобто дата має бути присутня в цьому діапазоні. Шут нам забезпечує свого роду або-або, тобто вказуємо два поля, і які ми будемо фільтрувати, потім будемо фільтрувати, і якщо результат буде true в одному із них, ми повернемо цей результат. І must not, це своєї назви випливає, тобто має бути not delete, тобто якщо це поле не дорівнює false, тобто deleted. Так. Отже, ще
треба сказати, наприклад, якщо в нас потрібно дещо ускладнити фільтри, то ну, саме Elasticsearch Filter Bool тут проводить досить багато методів, і для багатьох випадків цього достатньо, але бувають такі випадки, що цієї логіки, цих можливостей стає недостатньо, тоді ми можемо скористатися скриптом, то взагалі в загальному скрипт можна використовувати будь-де, де недостатній якийсь набір команд чи логіки для Elasticsearch, для пошуку, для фільтрів, сортування чи чогось іншого. І в даному випадку, от, наприклад, нам потрібно отримати результати з масиву, тобто масив це масив асоціацій едів, тобто реклама для компанії, і якщо цей масив буде містити параметр, який буде відповідати сайдомену, тобто якщо буде міститися в цьому масиві, тоді нам потрібно вивести ці результати. І ось, наприклад, в цьому скріншоті написав пустий такий фільтр на скрипті, де ми можемо побачити, як воно працює і які дає результати. Взагалі, що це за скрипт, треба декілька слів сказати. Це скрипт написаний на мові Groovy. Це така скриптова мова, яка в Elasticsearch йде по дефолту. Вона, в принципі, не знаю, не є така складна, і так якісь прості, там, прості якісь такі речі, якісь використовувати їхні встроєні функції. Там можна по документації переглянувши, там, скільки годин щось можна почати реалізовувати, якісь прості скрипти. І от в даному випадку ми переглядаємо весь цей масив едів, і якщо там присутній результат, наш параметр, едішка, тоді ми будемо вводити ті результати. Так. Отже, про скриптінг. Отже, Groovy це є по дефолту скриптінг в Elasticsearch. Також можемо використовувати і інші. Навіть бачимо JavaScript, навіть і Python можна використовувати. Для цього тільки там потрібно поставити плагіни. Але чому Groovy? Groovy, перш за все, це він скоріше обробляє і працює за JavaScript. Там є порівняння на сайті, то можна почитати більше про це, якщо є необхідність розширити свої знання. Так, перейдемо далі. Один такий важливий момент для по замовчуванню в конфігураціях Elasticsearch скриптінг відключний. І для цього нам потрібно в конфіг-файлі прописати одну строчку, скажімо так, коду, де ми включимо цей скрипт. Насправді там можна більше писати конфігурації, але для забезпечення просто написання скрипта, просто якихось простого скриптингу, нам достатньо цієї однієї строчки. В нових версіях Elastic'а і все буде вже працювати. Отже, сортінг. Сортінг це також такий підтопік, досить об'ємний, де можна дуже також багато всього реалізовувати, багато є можливостей. Наприклад, от такий приклад, можна розглянути сортування. Те, що трошки складніше, наприклад, якщо ми отримуємо якусь певну кількість рекордів, нам потрібно поставити, наприклад, ті самі, наприклад, рекламки, які ми отримуємо, тобто потрібно забезпечити якісь топ-5 результатів, 5 чи 10, може, ну, тобто це не має значення. І ці топ-5 мають рандомно показуватися вверху сторінки, а всі решту, наприклад, мають бути відсортовані по тому чи іншому полі, наприклад, там по полю ID. Отже, ну, для такого сортування нам потрібно вже підключити скрипт, щоб вказати якусь свою логіку. І ось на цьому скріншоті ми можемо бачити, як ми це реалізували. Тобто
для початку ми аналізуємо, ми достатньо було просто додати для цієї таблиці просто поле топ, де ми вказуємо, які рекорди в топ, тобто топ одиничка, якщо ноль, то ці рекламки не в топ, і ми це поле аналізуємо. Відповідно, потім дописовуємо меч-рендоми якусь функцію, і після чого структуруємо ці результати. Відповідно, вони у нас будуть щоразу будуть рандомні, тому що ми використовуємо функцію match-random, а всі решту рекорди будуть з меншим пріоритетом посортовані, тобто вони будуть мати це поле 0 і будуть відповідно сортуватися за другим правилом по порядку зростання. Це все працює, така логіка, і все досить нормально, швидко обробляється такі запити. Так, також Elasticsearch Model Wrapper забезпечує пагінацію, тобто ми легко можемо інтегрувати, наприклад, Caminary чи Wheel-Paginate. Цього достатньо просто вказати дві строчки ці коду, які ми бачимо вверху, включити хуки і вказати, що ми будемо використовувати для пагінації Caminary. І після чого на результаті ми маємо тобто вказати якусь стандартну для Caminary кількість сторінок і кількість результатів на сторінці. І будемо вже мати готовий результат. Views можемо подати, просто достатньо paginate і response, далі можемо там якось вже на UI візуалізувати, як це собі захочемо, але там для початку, тобто ми вже отримуємо пагінацію цих всіх сторінок. Так, є така штука, що також власне серчу highlight, теж дуже цікаво. Легко її зробити. Тобто після результату ми оголошуємо хайлайти і вказуємо тег, який ми будемо використовувати, і клас, поля, які ми хочемо додати цей клас, тобто підсвічувати там чи якісь інші ними робити маніпуляції. І будемо отримувати, от, наприклад, такі результати. Бачимо результат Аляска, у нас там підсвітка, якісь бекграунди і такі штуки є. Ну, ще коротко потрібно сказати про такі штуки, як Suggest і Aggregation. Це теж досить такі обширні підтеми. Suggester — це підказки. Тобто Elasticsearch, як вони реалізовуються. Тобто ми створюємо фактично це як окремий пошук по результатах. Ну, він, треба сказати, цей пошук має працювати дуже швидко, тому він дещо інакше реалізовується. Він відокремлений від звичайного пошука. Також в ньому інші типи фільтрів. По-іншому це відбувається, тобто там є по цьому є документація дуже хороша, можна більше в ньому розбиратися, як створювати фільтри, і як плюсувати ті чи інші поля, і далі якісь писати свої аналайзери для цього. Так, і агрегації також немало важлива така частина. Агрегації, якщо коротко сказати, це є групування результатів по тому чи іншому полю. Наприклад, ми отримуємо якийсь певний результат, після чого нам потрібно, наприклад, їх погрупувати по категоріях чи по якихось інших полях. І для цього ми можемо використати агрегації і забезпечити, наприклад, такі легко результати, як бачимо справа на скріні, тобто ми по категоріях отримали,
якийсь результат, чи по інших там полях, там кейвордах, на випадку. Де, і також там є проводяться різні методи, кількість результатів і ще інші. Тобто це дуже зручно і, в принципі, це досить важливий також пункт Elasticsearch. Так, основні можливості Elasticsearch. Наразі це все. Всім дякую і питання. Якщо є, задавайте. Повідати. Це дуже обширна і прикольна презентажка. Дякую. Тепер навіть питання нема ні одного. Ну так, це насправді досить обширна тема. Тут, якщо так вникати, то кожна ця підтема, можна робити таку маленьку презентацію по кожній підтемі. Дуже великі можливості. Але в загальному це так. Окей, тоді. Майже, ну так. Добре, ти згадав Sphinx і Solar, так? Угу. Ось, а ти дивився, в принципі, наскільки вони є альтернативними? Бо є свої певні нюанси з приводу скейлінгу, скажімо так, з приводу використання на різних інстансах. Ну, я скажу так, я не маю досвіду з Сфінксом чи Solar. Мінімальний є досвід, він у нас спочатку був на проєкті, але вирішив відмовитися від нього і підтримувати тільки Elasticsearch. Я не знаю, я порівнювати не буду, тому що не маю настільки досвіду, але, ну, наскільки я знаю, то Elasticsearch все є те, що в інших цих пошукових системах. Хороша документація і великий ком'юніті, легко дізнаватися відповіді на питання, гуглити. А чому ви в себе вирішили використовувати Elasticsearch і відмовитися від попереднього Search Engine? Ну і також стабільність. Ну, з Elasticsearch не буває, ну, практично не буває ніяких проблем. Тобто ти його запустив, він там немає, що він десь там пам'ять пропадає лишня, чи якісь реквести не виробляє, чи просто вилітає. Тобто, ну, взагалі працює практично ідеально. Типу, дуже-дуже чітко все працює. А з Solar'ом, ну, були якісь певні проблеми, тобто там, ну, щось вилітало, там і пам'ять якось. Ну, типу, не то, щоб також досить хороший, дуже-дуже швидкий також. Там навіть, я не знаю, навіть треба якісь дуже глибокі порівняння проводити, щоб порівнювати перформанс. Також дуже швидкий, але все-таки Elastic якось вирішив, він кращий. А ось з точки зору реіндексації, як працює Elastic? Ну от Elasticsearch Model забезпечує такі рейд-таски, і за допомогою яких ми можемо реіндексувати. Так, також, якщо ми поки будемо використовувати гемчуві, там ще більше буде обширний набір тасків, там, де ми можемо якісь параметри вже там передавати, і дуже легко це робити. Ну і також Elasticsearch Rails Wrapper, він забезпечує callback, тобто при створенні якогось нового рекорду у нас викликається callback. Це все зашито в їхній логіці, і автоматично цей індекс додається, чи видаляється, чи апдейт якийсь відбувається. Ну і з цим також практично ніяких проблем не буває. Тобто працює дуже добре все, стабільно. А ви ці колбеки робили прямо в Active Record, чи ви робили якісь окремі? Ну, для цих, для стандартних колбеків, там, Great Update, достатньо просто підключити, оголосити. Ось так ми зробили Include Elasticsearch Model і Include Elasticsearch Callback. Тобто ми це підключили в даному випадку в моделі якісь конкретні. Ну, це можна зробити якийсь там модуль, винести це все в модуль, зробити там касвіше, в принципі, у нас є. І після цього ми включаємо цей модуль і будемо отримувати собі вже, щоб це не писати в кожній моделі, ці підключення цих callback'ів. І все, ці callback'і нам забезпечують стандартний набір якихось там якоїсь індексації, додавання і апдейтів. То, що у вас попередній був Sphinx, то вам багато часу зайняло переписати? Ні, Sphinx не був Solar. Solar. Та ні, ну, ми паралельно підтримали і Solar, і Elasticsearch, тобто це також
Ну, в зв'язку з тим, що втримувати дві пошукові системи було трошки, ну, по часу затратно, то і все-таки ще Elastic легше підтримувати, скоріше знаходиться якісь питання, типу більше ком'юніті, краща документація. І це також один був з тих поінтів, чому краще Elastic використовувати. Тобто тут питання було документація там? Ну, документацію також, ну там документацію всі хвалять, насправді вона, так, хороша, але якщо вже так, ну, дійсно дуже сильно вникати в неї, то, звичайно, що потрібно далі копати якісь головні питання, бо не все є в документації, але можна легко знаходити відповідь на питання, тому що Elasticsearch дуже багато, ну, великі ком'юніті, зараз багато де використовується і легко знаходяться відповіді на якісь чи інші питання. Це також плюс. Ну і інші, що, так. А що конкретно ви використовуєте? Ну, взагалі, що конкретно ви індексуєте в себе на проєкті? Ну, у нас дві великі моделі індексують. Ну, там, наприклад, одна модель у нас більше десь 50 тисяч рекордів, друга десь, ну, так само приблизно. Тобто у нас аж таких немає складних якихось там пошуків, але, ну, тим не менше, там 50 тисяч рекордів, ну, все працює дуже швидко, там просто літає Google. Там, не знаю, там масштабування Elasticsearch, це, мабуть, не знаю, там треба тисячі якісь реквестів одночасно, щоб були якісь складні комплексні, тоді вже там потрібно його масштабувати. А так він з великими кількістями може працювати дуже, дуже швидко. Але у вас немає ще такої потреби, наприклад, там, я не знаю, 10, 20, 30, 40, 50 мільйонів запитів до блиштріву? Ні, таких немає також. Я точно можу сказати, що з сотнями мільйонів реляційна база загинається з пошуком. Так. Тобто, якщо там вже сотні мільйонів, тоді вже там, ну, і якщо вже там буде також там, наприклад, одночасно там іти якесь там тисячі запитів, тоді вже потрібно масштабувати. Тобто навіть я не знаю, я думаю, що навіть якщо мільйон якихось рекордів там при параметрах, там, не знаю, 8 там оперативки, типу, то він буде, в принципі, досить нормально працювати. Не такі там аж мега комплексні, якщо будуть самі реквести. Тобто, ну, там масштабування відбувається вже, напевно, на дуже великих проєктах, високонавантажених. Дякую. Все, всім дякую. Є гарного дня.